З'явилися нові подробиці в справі В'ячеслава Зінченка. Я нагадаю, що його підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Зокрема, свої коментарі надала адвокатка доньки Фаріон Наталія Романик. Вона відзначила, що в справі є нові докази. Зокрема, мова йде про одрологічну експертизу. Це дослідження запахових слідів, і саме тому суд продовжив підозрюваному запобіжний захід до 17 листопада без права внесення застави. Щодо продовження строку тримання під вартою, то слідство заявило нові докази, зокрема висновок одорологічної експертизи, експертизи запахових слідів, відповідно до результатів якої Зінченко був на місці злочину з ймовірністю 99,99%. Цей доказ суперечить заявам підозрюваного, що він не бував на місці злочину, та в сукупності з іншими доказами творить цільну картину. Він схожий з іншим видом експертизи – дослідженням слідів папілярних ліній, пальчиків, оскільки запахові сліди людини є неповторними, як папілярні візерунки, як ДНК. Запобігаючи спробам хейтерів, ботів знецінити цей доказ в очах суспільства, скажу, це повноцінна криміналістична експертиза, суть якої є у заборі, консервуванні та лабораторній ідентифікації індивідуальних запахів спеціалістами в спеціальних умовах за допомогою спеціальних собак-детекторів. Я нагадаю, що раніше сам В'ячеслав Зінченко на суді попросив продовжити йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відзначив, що хоче залишитися в тій же установі відбування покарань, де перебуває нині. А все тому, що йому може загрожувати небезпека. Суд задовольнив прохання Зінченка, залишив підозрюваного під вартою на 60 діб без права внесення застави. Адвокат заарештованого відзначив, що подавати апеляцію, звісно, що сторона Зінченка не збирається. Ну і от поки підозрюваний переймається щодо загроз власному життю, адвокатка доньки Ірина Фаріон оцінила небезпеки, які існують для її підзахисної. Відзначила, що загроза життю пані Софії є. Все просто закон великих чисел. Перегляньте відео пані Ірини, оцініть кількість переглядів. Тепер те саме стосовно пані Софії. З тих мільйонів переглядів, негативних коментарів, за законом великих чисел можна прорахувати значну кількість не тільки ботів, але якусь кількість можливих послідовників туриста в панамці. Я радила пані Софії не наражатися на небезпеку, але вона – донька своєї мами. Вона з відкритим забралом воює за свою маму. Хоч і не схвалюю це наражання на небезпеку, але розумію її.